Будівництво Решетилівської траси – це частина масштабного всеукраїнського проєкту «Велике будівництво». Після його втілення Україні має з'явитися 4 тисячі кілометрів нових автошляхів. Про зміни на дорогах державного значення Дніпропетровщини сьогодні говоритимемо із заступником начальника служби автомобільних доріг в області Олександром Коломійцевим. Вітаємо вас на відкритому. Щойно переглянули сюжет про будівництво дороги Дніпро-Решетилівка. Тож як скоро поїдемо оновленим чотирисмуговим автобаном? Заплановано закінчення будівництва цієї траси до 2022 року. Тобто розпочати роботи були у 2017 році і за 5 років заплановано закінчити вже будівництво такої великої дороги, дуже важлива для Дніпропетровщини. Міст, який обвалився наприкінці травня поблизу села Олексіївка на Нікопольщині, його будуть реставрувати чи будувати з нуля? Як я розумію, понтонна переправа, побудована силами ЗСУ, то тимчасове рішення. Чи варто чекати повноцінного сполучення та скільки це коштуватиме? Мешканці цього району знають, що це дуже швидко було наведена понтонна переправа. Це для зручності, для того, щоб люди змогли скоротити час переміщення через річку. Роботи заплановані на цей рік і поставлена таке амбітне завдання до кінця року закінчити будівництво цієї зруйнованої споруди. Тобто рішення понтонної переправи – це є тимчасове рішення, і мост буде до кінця року заплановано побудувати. Великі вантажні автомобілі – головні вбивці автодоріг України. Здебільшого саме фури – причина вибоїн, колійності та тріщин. В Україні вирішили посилити боротьбу із перевантажними вантажівками і запроваджують проєкт вагового контролю «Weigh in Motion». Як втілюватимуть його на Дніпропетровщині? Це таке сучасне рішення, як воно буде працювати. У асфальтовому покритті будуть вбудовані датчики, які дозволяють у русі зважити автомобілі, навіть перевірити, яка нагрузка є по осям цієї вантажівки. Так, як ви правильно сказали, що дійсно вантажівки вбивають дороги, тобто перегрузи, які рухаються по нашим новим шляхам, вони видавлюють асфальтове покриття і руйнують його. Тому таке рішення, воно дозволить не зупиняти автомобілів і зважити їх у потоці. Тобто були зважені в потоці, потім, коли буде перевірено дистанційно, скільки важить цей автомобіль, він буде зупинений для того, щоб скласти протокол і перевантажити вантажівку. Друга черга об'їзної має розвантажити дороги Дніпра від транзитного транспорту, в тому числі і вантажівок. Обіцяли ділянку у понад 7 кілометрів закінчити у 2020 році. Чи вдасться реалізувати задумане і коли нарешті сучасна дорога з'єднає Запорізьку трасу та аеропорт? Зараз заплановано у нас тендерні процедури у цьому питанні, тому також роботи заплановані до кінця 2020 року. Триває проектування цієї ділянки. Ще весною «Укравтодор» запустив інтерактивну мапу доріг. Яка інформація розташована на цій карті і чи зможуть водії передавати дані про стан доріг? Це також цікаве сучасне рішення, бо в інтерактивному вигляді можна подивитися, на яких ділянках зараз проводяться будівельні роботи. І також, що дуже важливо, у зимовий час можна буде в онлайні подивитися, яка техніка поїхала на ліквідацію заторів чи розчищення доріг, які були зупинені снігопадом. Тому зараз мешканці нашої області можуть в онлайн дивитися і написати навіть скарги на дії дорожніх служб, якщо вони такі є. Платні дороги. Наскільки це близька реальність для України? Я розумію, що це питання дуже важке для мешканців країни, бо платні дороги зараз це не дуже близька перспектива, і давайте зараз збудуємо гарні такі дороги, а потім вже будемо чекати на платні. Дякуємо вам, що завітали на відкритий. Сьогодні у нашій студії був заступник начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Говорили про те, що завжди турбує і водіїв, і пасажирів. Коли українські дороги набудуть європейської якості?